Причина в тому, що ані мені, ані моєму підзахисному не була вручена апеляційна скарга. Тільки ми зараз отримали в судовому засіданні, у нас є таке право надати відповідні заперечення і вивчити скаргу. Шляхом внесення визначеної судом застави мій підзахисний ще наразі перебуває під заставою і виконує ті обов'язки, які на нього відповідно поклав суд. Тому виключно за рішенням суду мій підзахисний наразі перебуває під заставою, щоб було розуміння. Не домашній арешт, не щось інше, а саме застава, яку просить відповідно виключити прокуратура області. Задоволений в першу чергу тим, як почалося все слідство ще на рівні Берегівського району. Перекручені факти, тобто затягування і ті всі процеси, незрозумілі, як би воно то все мало бути. Плюс випуск під заставу таку оцінили життя людини 50 тисяч гривень. Тобто, кажуть, ніякі людські рамки не входять. Мені не треба нічого там, ніяких згрушень, ні чужого горя. Єдине, що, що йому, тому винуватому, м'яко кажучи, що йому належить по закону, значить так воно і має бути, ні більше, ні менше.